Відсунули лінію фронту за 20 кілометрів від мирного Маріуполя. Спогади героїв, які брали участь у Широкінській операції 4 роки тому. 42 кандидати у президенти, і дехто з них вже вдається до підкупу виборців. Тим часом їхні колеги сперечаються щодо змін у Конституції та відносин із ЄС та НАТО. Вперше в Маріуполі інклюзивна вистава від акторів з інвалідністю за мотивами відомої поеми Льюіса Керрола. Про ці та інші події в інформаційній програмі «Дзеркало» вітаю вас. Широкине – це Україна. 4 роки тому наш прапор замайорів над Приморським селом. Тоді також відвоювали Павлопіль, Комінтерново, Лебединське та Бердянське. За визволення цих земель від окупантів віддали своє життя понад 50 захисників. Що пам'ятають про наступальну операцію їх живі побратими – спеціальний репортаж програми. Сьогодні лінія фронту за 20 кілометрів від Маріуполя. Визволити населені пункти від окупаційних військ поблизу міста вдалося завдяки Широкінській операції 4 роки тому. Не прикриті ворота в Маріуполь. Їх не прикривав жоден блокпост. Тоді наш підрозділ отримав задачу створити зіс опорний пункт. За допомогою волонтерів, за допомогою волонтерів з міста, які нам допомагали рити окопи і завозити укріплення, ми створили тут потужний щит та продвинулися ще на 15 кілометрів майже під саме селище Широкіно. Під час Широкінської операції Кірт був командиром Маріупольського гарнізону. Згадує, наступали тоді в трьох напрямках. Через Павлопіль – дорога на селище Октябрь. Другий – це через Комінтерново. Задача була відтягнути частину сил. Та відволікаючий удар в селище Широкіно. Моя задача була зайняти селище, створити імітацію наступу на Новоазовськ та відійти. Широкінська операція тривала кілька днів. Аби послабити позиції військових, бойовики застосували цілий арсенал важкої артилерії. Проте усі атаки українські захисники відбили. Олег Небесний – боєць з досвідом. Пройшов Іловайськ, був у Мар'їнці. У Широкиному керував групою відділення, яка прикривала наших, коли ті відходили. Під час запису інтерв'ю на гучні вибухи реагує усмішкою і згадує, як дивом залишився тоді в живих. Ми коли стояли, нам зразу прилетіла якраз міна. Якраз нам зразу прилетіла міна, 82-га прямо в кришу. Ну, добре, що ніхто не постраждав. Трохи шок, а так нормально все було. Над головою, якраз метр над головою у нас розривалося. Це що саме таке запам'яталося під час Широкіна. Загалом під час Широкінської операції близько 200 захисників України отримали поранення, понад 50 загинули. Завдяки наступу вдалося звільнити 5 селищ та віддалити лінію фронту від Маріуполя. Тетяна Писарєва, інформаційна програма «Дзеркало». Тим часом українські бійці на передовій продовжують стримувати ворожу агресію. Незаконні збройні формування за минулу добу 6 разів порушили режим тиші. Бойовики гатили по позиціях наших оборонців з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Зокрема, під вогонь противника потрапили позиції армійців поблизу Водяного та Пищевика. За даними розвідки, одного окупанта було знищено та 3 поранено. Щодо обстановки на лінії фронту сьогодні, 8 лютого, за наявною інформацією, від початку доби станом на 11 годину відбувся один обстріл. Противник обстріляв наші позиції в районі хутора Вільного, що на Луганському напрямку, з міномету 120-го калібру та стрілецької зброї. Допоможіть знайти рідних. З таким проханням до нас звернулися медики. Уночі 28 січня до обласної лікарні інтенсивного лікування потрапила пенсіонерка. Жінку збила машина. ДТП сталося на вулиці Межевій, що на Лівобережжі. Пацієнтка досі знаходиться без свідомості. Лікарі роблять усе можливе, аби вона прийшла до тями. Закрита черепно-мозкова травма.
і зачитана з переломом нижньої третьої бідра. Учитывая возраст, прогноз поки для життя не був приємним. Абсолютний рекорд. Кандидатів у президенти – 42. Серед інших ЦВК затвердила й одного з основних претендентів – нинішнього президента Петра Порошенка. А дехто з раніше зареєстрованих кандидатів вже вдається до підкупу виборців. Їхні ж колеги розійшлися в думках щодо змін у Конституції та відносин України з ЄС та НАТО. Президент, претендент, Центрвиборчком зареєстрував кандидатом на головний державний пост нинішнього очільника держави. Але по свою посвідку Порошенко не прийшов, був у парламенті. Центральна виборча комісія постановляє зареєструвати кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року. Порошенко Петро Олексійович. Інші затверджені самовисуванці отримали посвідчення одразу. Це Юрій Кармазін, Юлія Литвиненко, Володимир Петров та Олександр Ващенко. Дев'ятьом претендентам комісія відмовила, тож тепер аж 42 офіційні претенденти на головну посаду країни. Більшість із них давно розпочала передвиборчу агітацію, не завжди законно. У Нацполіції повідомили, щодня отримують сотню скарг. Відкрили вже 5 кримінальних проваджень. І хоча закон передбачає покарання за підкуп юридичних осіб, про звичайних громадян ані слова. Коли, наприклад, приїжджає кандидат до школи і надає школі комп'ютерну техніку і здійснює там певну агітацію. Такі випадки можуть бути по нинішньому кримінальному кодексу розслідувані. Але якщо кандидат фактично надає товари індивідуально виборцю, то з цієї частини 3 статті 160 виборець випав. Це взялися виправити, якщо законопроект ухвалять, за скуповування голосів у простих українців каратимуть. Такі зміни дозволять правоохоронцям більш ефективно протидіяти одній з найбільших загроз об'єктивного проведення виборів в Україні – підкупу виборців. Зараз поліція позбавлена можливості застосовувати необхідні негласні слідчі розшукові дії під час їх розслідування та збирання доказів. Наприклад, аудіо-відеоконтроль за містом вчинення злочину ми не можемо проводити. Хочуть посилити відповідальність і за прямий підкуп. Якщо поліція доведе, що за голосування виборець отримав кошти, йому може загрожувати до 2 років в'язниці. Зараз за це передбачені виправні роботи або штраф до 5100 гривень. Якщо ж виборець, якого підкупили, розповість правоохоронцям, хто та коли йому давав гроші, його від відповідальності звільнять. Запровадять покарання і за підкуп самих кандидатів у президенти, щоб боротися із так званими технічними персонами. Якщо буде доведено, що кандидат за своє висування або відмову від висування, або сприяння формуванні виборчих комісій для інших кандидатів отримав за це гроші, то він має понести кримінальну відповідальність до 3 років позбавлення волі. Поки що ж претенденти на найвищий пост держави сперечаються стосовно відносин України з ЄС та НАТО. Олег Ляшко пропонує євроінтеграцію не лише політичну, а й соціальну. Каже, окрім зміни Конституції, треба ще змінити країну та умови життя в ній. Стверджує, проблем нині чимало – слабка економіка, маленькі зарплати та пенсії, завищені тарифи на комунальні послуги. Політик закликав колег об'єднатися заради вирішення цих питань. Наші виборці – українці за реальну євроінтеграцію. Це питання не обговорюється, але реальна євроінтеграція – це достойне життя українців в рідній країні, не декларації. Будь-яка декларація можна написати. Ви йдете до Європи через Африку, де євроінтеграція, де реальна підтримка українців, де європейський рівень життя. Мені треба сильна економіка, добробут кожної української сім'ї і сильна країна. Вступ України до ЄС та НАТО неминучий, у цьому впевнена Юлія Тимошенко. Каже, завжди дотримувалася такого курсу, але коли сама була прем'єром і намагалася досягти мети, міжнародні партнери відмовили. Сьогодні кожен депутат Батьківщини натиснув кнопку «За». Відтепер справа за Конституційним судом та гарантом. Наступний президент це зробить. Дуже дивно, що це питання піднімається всього за 50 днів до виборів. 5 років часу на це не було. Безумовно, наша мета
це членство в Європейському Союзі. Так само і в військовому плані самотніми ми бути не можемо. Ми мусимо бути обов'язково частиною НАТО. Перейменування міста областей не на часі. Таку позицію займає Олександр Вілкул. Він проголосував проти законопроекту, який змінив назву його малої батьківщини з Дніпропетровщини на Січеславську область. Депутат пропонує такі питання виносити на місцеві референдуми. Это не более чем попытка отвлечь внимание людей от тех огромных проблем, которые у нас есть в социальной сфере. Отвлечь внимание проблем от войны. Я считаю, что вопросы, связанные, как будет называться область, город или улица, должна принимать не депутаты в Верховной Раде, это должны принимать люди, которые там живут. Катерина Олійник, інформаційна програма «Дзеркало». Кому платити за світло? З січня цього року електрику постачає інша компанія. Реквізити рахунків змінені. На що варто звернути увагу в нових платіжках, розповість Анна Мальцева. Пані Надія прийшла дізнатися про зміни у рахунках. Каже, завжди вчасно оплачує комунальні послуги. Нині хвилюється через нововведення. Во-первых, сначала реквизиты, думала, по старым заплачу. А теперь же говорят, что какие-то новые. Говорят, не переживайте, все будет нормально. Но все равно, пока ж не оплатишь, не увидишь, не успокоишься. З початку січня енергопослуги надають дві різні компанії. Перша – ДТЕК «Донецькі електромережі». Займається тільки розподілом та експлуатацією електромереж. Друга – «Донецькі енергетичні послуги». Відповідає за постачання електроенергії, нарахування платежів і розрахунки. Тому в лютому населення отримає нові платіжки. Тариф на електроенергію з 1 января текущого року для населення залишився на прежньому рівні. І для наших клиентов сохранены все социальные нормы и стандарты, предусмотренные государством. Я имею в виду льготы и субсидии. Так виглядає нова платіжка. Головні нововведення – назва нового постачальника та інші реквізити. В інтернет-сервісі особистий кабінет рахунки зміняться автоматично. А от шаблони при оплаті через онлайн-банкінг варто оновити. Платить счета за электроэнергию можно всеми удобными способами, которые и ранее имели наши клиенты. Это любые банковские учреждения, это любые онлайн-платежные системы, которые есть на сегодняшний день в Украине, которыми клиенты любят пользоваться. Ну а также мы продолжаем и будем дальше развивать наш сервис «Личный кабинет» для наших клиентов. Якщо у споживача є заборгованість за 2018 рік, він має її сплачувати за старими реквізитами, а от переплата перейде на новий рахунок. У компанії кажуть, зробили усе можливе, аби мешканці Донеччини не відчули незручності через зміни і могли оперативно отримувати відповіді на питання. Анна Мальцева, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Якісна вода у Маріуполі – реальність. Сьогодні в столиці презентували проєкт модернізації водопостачання у нашому місті. Його вартість – 64 мільйони євро, які як пільговий кредит надасть уряд Франції. На ці гроші планують побудувати завод з виробництва питної води та організувати для нього забір технічної. Очищати рідину будуть завдяки спеціальній технології знесолення. Реалізувати задум обіцяють за 4 роки. Мы посмотрели, что похожие инициативы уже реализованы в масштабах Франции. И реализованы уже задолго, за 30, за 20, за 10 лет. Есть уже успешно реализованные проекты, которые можно копировать, имплементировать, внедрять на территории Украины. 1 мільярд гривень на ремонт траси Запоріжжя-Маріуполь виділено. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Більше про цю та інші новини читайте на сайті TheNews.DN.UA. Маленька Ліза вже кілька років живе з пружинкою в серці, що врятувала її. Це мініатюрний імплантат-оклюдер, який усуває ваду назавжди. Тільки за 2 останні роки завдяки проєкту «Здорове серце» фонду Ріната Ахметова 58 малюків повернулися до повноцінного життя. Бавитися з собакою для Лізи – найліпша розвага. Енергії вистачає на цілий день. Батьки не можуть натішитися, бо такою активною донька була не завжди. Була менш подвіжна, менше бігала, хуже їла, і вона дуже медленно росла.
Три роки тому в дівчинки виявили ваду серця. Відкрита артеріальна протока – небезпечний для життя діагноз. Та операція, яку запропонували лікарі, виявилася ще ризикованішою. Поняла, що я її не можу віддати на операцію на відкритому серці. Просто не можу. У мене такий животний страх був, що мені її просто не повернути з операційної. Ганна – сама лікарка. Про інший ендоваскулярний метод втручання знала не з чуток. Це коли через стегнову артерію вводять спеціальний імплантат. Він і закриває отвір у серці. Ти пам'ятаєш чи ні, Лізу? Ні. Ні, не пам'ятаєш? Це було. На цих кадрах дівчинка одразу після операції ще непритомна та вже здорова. Чудесно. Операція на серці така серйозна, вона ж через два дні виписали. Вона відійшла від операції, вона вже скакала. Маркелові переселенці з Луганської області ледве зводять кінці з кінцями. Підтримка благодійника урятувала Лізі життя. Перший фонд, куди я звернулася, це фонд Ахметова. Там відгукнулися. Проєкт «Здорове серце» – частина масштабної програми фонду Ріната Ахметова «Адресна допомога». Тільки за останні 4 роки допомогу на лікування та проведення операцій отримало майже 11,5 тисяч людей. Більша частина з них – діти. То, що робить Рінат Леонідович, тобто його благотворительність, значима для нас. Я дуже благодарен за ту допомогу, яку нашій сім'ї оказали. Мы всю жизнь будем помнить и всю жизнь будем вспоминать добрым словом и говорить спасибо, потому что это просто неоценимо. Разом із донькою Ганна пише листа. Відійшли поштою до київського офісу фонду Ріната Ахметова. Письмо хочу написати родителям і дітям, которым предстоит такая операция, которую перенесла наша Лиза. Оклюдеры уже более 50 лет в мире используются и успешно используются. И я могу сказать, что да, это работает, это действительно эффективно. Фонд Рината Ахметова многим до нас и многим после нас помогали. Жінка вірить, слова, написані в листі, підтримають багатьох зневірених і подарують віру в краще. Оксана Корчума, Ганна Бровко, Ігор Лукашов. Інформаційна програма «Дзеркало». Полювання на снарка від акторів з інвалідністю. З Кривого Рогу до Маріуполя приїхали учасники інклюзивного мистецького проєкту, аби виступити на головній театральній сцені Донеччини. Сьогодні прямо з потягу команда вирушила на репетицію. За лаштунками казки побувала Валентина Чурікова. Полювання на снарка розпочалося. На сцені 26 акторів-аматорів. Розповідають, на репетицію в них менше 2 годин, але кожен свою роль знає досконало. Елла грає долю. Жінка має музичну освіту, співає усе життя, але своїх слухачів не бачить. Та вокалістка стверджує, почувається розкуто на будь-якій сцені. Це не тільки круто, це, виходить, моя життя. Я старалась добиватися цієї цілі, я маю 2 образування, друге у мене юрист. А ось 18-річний Михайло на театральній сцені перевтілюється. Каже, його герой на нього зовсім не схожий. У мене роль булочника. Це дуже гарна роль. Він нічого не вміє, крім як пекти весільні торти. Все позабував, все погубив. Ну такий розгільдяй. Мистецькому проєкту «Краще разом» 3 роки. Тут студенти і педагоги, психологи та юристи, інженери й електромонтери. На гастролі з виставою вони вирушили вперше. Майже нічим не займаються таким, щоб можна було якось розкрити себе. Ці люди, які будуть на сцені, вони кожного дня стикаються з абсурдом. І цей абсурд настільки невимовний, що хотілося його просто показати. З абсурдом вони стикнулися і під час подорожі до нашого міста, розповідають організатори. Виявилося, в Маріуполі майже немає готелів для людей з інвалідністю. Також були проблеми з автоперевезенням. Как оказалось, очень не подготовлены к этому. Я понимаю, что это проблема почти всех городов Украины, но вот когда ты сталкиваешься с проблемой того, чтобы просто людей с ограниченными возможностями привезти сюда, это очень-очень сложно. Але попри негаразди, учасники інклюзивного проєкту чекатимуть на маріупольців у суботу у драмтеатрі. О 14-й годині вони покажуть свою інтерпретацію поеми Льюіса Керрола «Вхід вільний». Валентина Чурікова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».
Як доставити піцу астронавтам, автоматизувати заводи та перейти на екологічний транспорт? Напередодні близько 20 команд школярів презентували прототипи своїх винаходів. Нагородження фіналістів конкурсу технічної творчості «Технокрафт» бачила Анна Слюсарева. Керувати промисловою технікою за допомогою смартфону – цей проект створила десятикласниця Анастасія зі своєю командою «Титани науки». Його мета – автоматизувати виробництво та посилити безпеку. Тема нашого проекту – це смартфон для БелАЗа. Основна ціль нашої роботи була створення самого приложення для управління БелАЗом, не вставая з дивана вдома. В даному випадку ми створили макет, який показує, як можна використовувати наше приложення. Команда Олени Соболєвої представила проект «Хмарочос» висотою 150 кілометрів. За нього отримала приз глядацьких симпатій «Пауербенки». Дівчина згадує, над проектом працювали дуже довго, але з ентузіазмом. В цьому проєкті присутствує 3D-модель, два плакати з плюсами і мінусами, також там є різні факти небоскреба. Цей конкурс вообще, он показує всі способності дітей, і він показує іменно дітей, виділяє тих, які можуть добитися в майбутньому чогось, можуть стати якими-небудь відкривателями. У конкурсі взяли участь близько 600 школярів, а до фіналу дійшли 200 найсильніших. Організатори стверджують, незабаром металургія буде повністю автоматизована. Тому майбутні фахівці мають добре знатися на програмуванні та сучасних технологіях. Даний конкурс «Технокрафт» дозволяє нашій молоді определитися з направленням, показати свої навики, показати свої вміння, показати свої нестандартні мислення, показати свою настойчивість. І благодаря даним цим всім критеріям вони можуть определитися тою чи іншою професією, яка дозволить їм в дальнейшем вибрати свій путь в майбутньому. За словами організаторів, такі конкурси заохочують дітей цікавитися механікою, електрикою, електротехнікою, технологією та чорною металургією. Він іменно розраховано на профорієнтацію вже старших школьників, які стоять перед вибором, куди ж їм йти вчитися. І ті проекти, які ми сьогодні дивимося, вони, вроді би, мають немного такої, знаєте, от, ну, фантастики, але це наскільки близько к нам, к нашому будущему. Команди фіналістів отримали цінні подарунки, а переможці – гран-прі, поїздку до Польщі. Вони відвідують Центр науки Коперника у Варшаві. Анна Слюсарева, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Дифузія – альтернативна творчість. Сьогодні в Центрі сучасного мистецтва імені Куінджі відкрилася міжнародна художня виставка. Мета проєкту – ознайомити маріупольців з сучасними європейськими тенденціями в живописі та залучити місцевих митців до участі в художніх резиденціях. Побачити експозицію маріупольці можуть до 28 лютого, а завтра о 2-й у виставковому залі відбудеться тематичний перформанс. Я хотел познакомиться и увидеть вообще, что здесь есть. Есть здесь какие-то художники, с которыми можно работать вместе. Именно художники, не ремесленники, так, а именно люди, которые занимаются искусством. Эта картина такая, конечно, она немножко импровизированная. Я написала домик, а когда я собралась писать людей, то как бы там образовалась какая-то толпа всякая, которая, люди, которые там ходили по улицам. И, в общем, я как бы этот пейзаж оставила вот под что-то. Ну, видео мы сняли вместе с Филиппо Вергани. Это бразильский художник, он живет в Германии. На сьогодні це остання інформація. Я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі в ефірі.